Прогноз погоди на 24 липня – неділю. Схід сонця о 5 годині 21 хвилині, захід о 20 годині 35 хвилин. Місяць у рибах та овні, йде 21-ша місячна доба. За народним календарем 24 липня відзначається День пам'яті святої рівноапостольної Ольги. Також у цей день вшановується пам'ять великомучениці Єфимії Всехвальної. У народі цей день називали Єфимії Стожарниці, оскільки стоїть дуже спекотна погода. Часто цей день буває грозовим. У цей час починають випадати роси. З давніх часів кінець липня – росяна пора. Наші пращури помітили, якщо в цей день сонячно, то урожай зернових культур буде хорошим. А ось якою буде погода 24 липня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 24 липня у Миколаєві та області на нас чекає похмура погода, без опадів. Вітер північно-західний 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 41%. В Миколаєві нічна температура досягне 18 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-26 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!